Раз на місяць для депутатів міської ради організовуються ознайомчі поїздки з метою вивчення роботи різних сфер життєдіяльності Коростеня. Цього разу депутатський корпус знайомився з роботою позашкільних закладів міста. Офіційна делегація завітала до Центру позашкільної освіти. Керівник центру Тетяна Кереселідзе ознайомила гостей з навчальним процесом та матеріально-технічною базою установи. В закладі працює чимало гуртків різних направлень, очолюють роботу яких творчі викладачі-ентузіасти. На рахунку вихованців центру багато перемог та досягнень. У роботі установи допомагають батьки, спонсори, благодійники, та разом з тим є проблеми і невирішені питання. Я думаю, що ми як дорослі і от як депутати, які нам зробили сьогодні таку чудову екскурсію, я думаю, що ми отримали ще більшу навіть таке задоволення і враження від тих гуртків, які є сьогодні, працюють у нас сьогодні в місті. Звичайно, в місті є дуже багато дітей, і як завжди, і батьки зацікавлені в тому, щоб діти щось познавали нове, щоб вони розвивалися. І, чесно, для себе також дуже вражений, що у нас в місті є можливість дітям різносторонньо розвиватися. Дійсно, є дуже багато проблем. І, звичайно, що як міська рада і депутати, ми підтримуємо тут розвиток цей. Розвиток дітей – це є майбутнє міста Коростеня. До закладів позашкілля входить і робота міської школи мистецтв імені Анатолія Білошицького. На сьогодні її очолює Володимир Демиденко. Як повідомив керівник, в навчальному закладі навчається 620 учнів на відділах музично-теоретичних дисциплін, фортепіано, духових, народних та струнно-смичкових інструментів, в класах електроклавіш, сольного співу, хореографії та образотворчого мистецтва. У навчальному процесі беруть участь 50 викладачів. Директор школи поділився планами на майбутнє та проблемними питаннями. Цього дня депутати також ознайомилися з роботою Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ми під час таких поїздок ставимо собі за мету донести депутатам, чим саме займаються той чи інший заклад, який фінансується з бюджету, які проблемні питання існують перед цими закладами, з метою вирішення даних питань. Те, що ми вже сьогодні відвідали, можу сказати, що наше позашкілля – це окрема тема, дуже велика робота проводиться з дітьми. В той же час побачили, що сьогодні існує і багато проблем. В першу чергу це якраз отей, як ми кажемо, розходний матеріал, який необхідний для роботи в гуртках. Це все тримається на ентузіазмі тих працівників, на ентузіазмі батьків, які допомагають. Зрозуміло, що є проблема, треба її вирішувати. На жаль, можливості всіх бюджетів не настільки великі, але все одно, я думаю, що ми над цим задумаємося і все-таки треба буде якось виправляти трохи ситуацію. Такі поїздки дають можливість депутатам знати роботу закладів із внутрішньої сторони, бути в курсі усіх нюансів та деталей, які можуть бути значущими у прийнятті важливих рішень.